Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе. Головний тренер хокейного клубу «Київ Кепітал» Шахрайчук Вадим. Вадим Валерійович, з перемогою. Дві пропущені шайби в першому періоді. В чому причина цієї локальної поразки? Поразки... Локальної в періоді. Так, локально. Ну, я вам скажу, знаєте, опять-таки були вилучення, да, трошки нас надломили. Там такі голи були, скажімо так, другий гол случайний, перший, ну таке було. Була ошибка молодого гравця, тому слава Богу, що ці два голи не вибили нас з хокею, да, що ми продовжили битися, да, і крок за кроком йти до перемоги. Ось, проте дуже добре вийшло реалізувати спочатку подвійну, потім просто більшість в другому періоді. Команда просто має дуже розвинуту більшість, що ми бачимо в чемпіонаті, чи можливо готувалися саме під меншість Сокола? Ні, під меншість не готувалися, а ми готували свою більшість. Тайм-аут наприкінці третього періоду, після чого був одразу і вирішальний гол. Саме він був основним завданням цієї маленької перерви? Ну, так. Скажемо, да. Далі Кременчук. Ні? Дніпро? По матчі, да? В Одесі. Перенесений матч з іншого туру, так. Далі Дніпро. Поки що Capitals і Дніпро – два єдиних клуби, які перемагали чинного лідера турнірної таблиці. Це викликає окремі емоції щодо цього матчу? Ой, ну знаєте, давайте відійдемо від цієї зустрічі, да? Тому що це київське дербі, да? Дуже такий емоційний, да, дуже видався емоційний матч. Звичайно, будемо готуватися до наступних матчів також. Ну, дайте трошки відпочити. Відпочивайте і успіхів в наступному матчі. Дякую вам. Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.